я будеш дожива, і до розпорядження, щоб назад забрали. Подальшого наказу їхнього перебування в частині немає. Немає подальшого перебування, немає наказу. Зробіть, щоб вони вернули. А якщо ви зробите після цієї дівчинки, то це знов це не буде вважатися правильним. Зробіть, будь ласка, розпорядження, щоб їх повернули. Ми звідти звернули за свій Бог, не підпадні, не можна не вважати рану. А ви тільки вважали. Давайте нам будемо звернення.